Вітаю вас, глядачі. В даному відеоуроці я покажу вам, як зробити PDF-файл з формулами з файлу з розширенням TeX за допомогою програми MikTeX. Так, спочатку нам потрібно створити директорію, наприклад, на диску C, в якій будуть знаходитися наші вхідні та вихідні файли. Створюємо папку і називаємо її LaTeX. Ось. Тут будуть знаходитися наші вхідні та вихідні файли. Після цього нам потрібен текст, який ми будемо переробляти в PDF-файл. Спочатку нам потрібно наш звичайний текст переробити у текст стилю LaTeX. Ось в мене є текст з формулами, важкими формулами. Я його перероблю у текст в стилі LaTeX за допомогою плагіну, який я встановив собі на Microsoft Office, Grind EQ Mass. Тут є вкладочка Word to LaTeX, я нажимаю. Воно питає, куди зберігати. Робочий стіл. Так. Окей. Окей. І окей. Ось, є наш текст в стилі LaTeX. Нам потрібно від begin документ до end документ. Як бачите, формули перевалилися в стрічковий стиль. Ми його копіюємо, запускаємо наш MikTeX. Пусть всі програми, MikTeX 2.9, TeXworks. І вставляємо сюди наш код. Це є коментарі, починаючи з символами процента, це є коментарі. Їх можна видалити, нам не потрібно чуть-чуть відреагувати. І перед begin документ нам потрібно вписати ще декілька рядків, які я зараз допишу і покажу. Так. Документ клас. Квадратні дужки мають бути і фігурні дужки. В квадратних дужках пишемо 12 t, в фігурних дужках пишемо артикл. Слідуючий рядок буде use packet. В квадратних дужках пишемо UTF-8X, в фігурних дужках пишемо Impotence. І третій рядок також UsePy. Квадратних пишемо Ukrainian. Фігурних пишемо Label. Практично це все, що нам потрібно. Після цього зберігаємо наш файл Save As як тест, називаємо його, і зберігаємо в нашу створену нами директорію на диску C LaTeX. Зберегти. Тепер можна переглянути, чи працює наша програма. Пускаємо на виконання. Так. Працює. Тепер запускаємо командну стрічку.
Windows, переходимо в кореневий каталог, заходимо в нашу папочку під назвою LaTeX і вводимо таку команду PDF LaTeX, назва нашого файлу тест. Enable write 18. Жмемо Enter. Все, наш файл PDF з цього тексту створений на диску C в нашій директорії. Можемо переглянути. Диск C, LaTeX, і ось наш PDF файл. Відкриваємо і дивимось, чи наші формули, текст, все відображається гарно в PDF-файлі. На цьому відеоурок закінчений. Дякую за увагу.